merci beaucoup d'être là. Donc moi, je vais plus vous présenter la façon dont en France, on a communiqué sur le changement des habitudes alimentaires. Дякую за цю можливість виступити перед вами. Я б хотіла розповісти, як у Франції ми намагаємося змінити звички в харчуванні. Alors nous avons en France depuis 2001 un programme qui s'appelle le Programme national nutrition santé. У нас є програма у Франції, яка була започаткована у 2001 році. Вона називається програма, присвячена здоровому харчуванню. Тобто зв'язок між харчуванням та здоров'ям. Qui vise en quelque sorte à changer, à informer, à éduquer les gens sur les comportements alimentaires et particulièrement sur ceux des enfants. І вона спрямована на те, щоб навчити та змінити звички як дорослих, так і дітей у сфері харчування. Donc, je reviens sur le programme national de nutrition santé. C'est un programme donc, qui vise à promouvoir la santé de la population en agissant sur deux moyens, la nutrition et l'activité physique. Тобто я почала розповідати про цю програму, яку ми започаткували у 2001 році. І вона була націлена на два аспекти. Перший – це харчування, і другий – це фізична активність. Et donc essayer de créer un équilibre entre les apports de la nutrition et l'alimentation et les dépenses physiques. І тобто ми з одного боку намагалися створити баланс між фізичною навантаженістю та харчуванням, а з іншого боку ми намагалися навчити людей, як правильно все це робити. Donc on a poursuivi les objectifs de nutrition en matière de consommation de fruits et légumes, de lutte contre certaines carences, de réduction du sel et de graisse et de sucre. І коли йшлося про харчування, то ми з одного боку намагалися розповсюджувати знання про те, що треба споживати більше фруктів, овочей і збалансовано харчуватися, а з іншого боку скоротити споживання цукру, солі та інших шкідливих речовин. Et en parallèle, on a tenté de promouvoir l'activité physique pour tous, en l'adaptant à chaque public, c'est-à-dire aux enfants, aux personnes qui vont, aux seniors, aux personnes handicapées, en l'adaptant à absolument tous les publics. І потім ми також ці фізичні вправи, вони адаптувалися до віку учасників цієї програми. Тобто ми брали до уваги всі вікові категорії, починаючи з маленьких дітей і закінчуючи людьми вже похилого віку. Donc ce plan a donné lieu à une grande concertation de la part des médecins, des scientifiques, des ONG également et de tous les responsables dans les ministères qui traitaient de la nutrition. І в цій програмі дуже велику участь приймали всі пов'язані з цими питаннями організації, починаючи з міністерства, а також і школи, і неурядові організації. Un comité interministériel composé de représentants du ministère de la Santé, des Sports, de la Consommation et de l'Éducation nationale coordonne les actions. Координатором цієї програми був комітет, який був створений. Це був такий міжурядовий комітет, куди війшли Міністерства спорту, здоров'я, охорони здоров'я, освіти та інші. Et la mise en œuvre a été confiée notamment à des agences médicales, notamment une agence qui existe en France depuis 2001 et qui s'appelle l'Institut national de prévention et de la santé. І, крім того, і медицинські заклади також приймали участь у цій програмі. У нас існує інститут, медицинський заклад, який був створений у 2009 році, і він займається питаннями охорони здоров'я, пов'язаними з харчуванням. Et qui a travaillé avec trois outils, la communication, donc des grands plans de campagne nationale, l'éducation dans les écoles et la formation des professionnels. І в нас було розроблено 3 інструменти у цій програмі, які ми використовували. Це перше – розповсюдження інформації, комунікації, друга – це освіта, освітні програми, а також навчання батьків. Des chartes d'engagement ont été passées avec des acteurs économiques, avec les entreprises et avec les municipalités qui sont notamment en charge en France des cantines scolaires. У нас також велику участь приймали і підприємства, тобто економічні одиниці, тому що вони на муніципальному рівні, та й муніципалітети також, вони фінансують всі ці програми. Des mesures réglementaires ont été prises, notamment suppression des distributeurs d'aliments et de boissons sucrées dans les écoles,
des taxes sur les boissons, les sodas, comme les sodas et les boissons sucrées d'une manière générale, et puis des réglementations très strictes en matière de cantine scolaire. І які заходи були прийняті? По-перше, це реклама і також боротьба з рекламою, яка присвячувалася якимось нездоровим продуктам харчування. Потім нас заборонили продавати у школах напої, солодкі напої, газовані напої. Потім були прийняті директиви, які обмежували вживання нездорового харчування у школьних столових, а також на податки, які накладалися на солодкі напої. Alors ce programme est national, il communique avec le grand public sur un site internet qui s'appelle mangerbouger.fr et sur lequel on peut trouver des conseils en fonction de son âge, des fiches d'activité physique, des recettes. І також у нас був створений веб-сайт, на якому можна було знайти всю цю інформацію для зацікавлених людей. Тобто там були і рецепти різні корисних страв, і різні положення, які вводилися, і які обмежували нездорове харчування. Alors le site n'est qu'en français, mais je vous communiquerai quand même pour voir un peu la structure de ce site, l'adresse exacte. І я вам також надам цей точний адрес, щоб ви зайшли на цей сайт і вже точно з ним змогли ознайомитися, подивитися на його структуру. Alors le financement de ce plan a été assuré par l'État et l'assurance maladie en France principalement. У нас фінансування цієї програми воно проводилося на державному рівні і також бралися кошти із внесків, страхових внесків, які сплачуються по страхуванню здоров'я. Et les régions ont également pris en charge une partie du financement dans la mesure où ce plan est décliné avec les agences régionales de la santé pour être au plus proche des écoles et des formateurs de santé. І в нас також фінансувалися і на регіональному рівні ця програма, тому що ми вирішили наблизитися якнаймога ближче до шкіл у регіонах, і тому регіональні підрозділи відділів охорони здоров'я були головними у розповсюдженні цієї інформації. Alors concrètement, pour expliquer la mise en œuvre, en 2001, le plan est lancé. Un organisme de concertation nationale est lancé auprès des scientifiques, auprès de l'agence alimentaire, l'agence française de sécurité sanitaire, des organisations et des industriels. Я хотіла б розповісти про етапи, які проходила ця програма. У 2001 році у нас були розроблені всі нормативні акти з цього приводу і були задіяні всі необхідні органи врядування, Міністерство охорони здоров'я, а також санітарна служба. Розроблялися положення, які було необхідно застосовувати у цій програмі. En parallèle de ça, l'Institut chargé de la mise en œuvre lance une enquête pour connaître les besoins de la population en matière d'information et à quel niveau les gens se situent dans la façon dont ils sont conscients des enjeux de la nutrition. І ми також паралельно з цими наробками попередніми проводили дослідження, в якому ми з'ясовували у населення, які в них є потреби, як вони розуміють правильне харчування і яка ситуація відбувається у сім'ях з цією проблемою. On a donc d'un côté des recommandations scientifiques basées sur des observations fiables et de l'autre côté le degré de connaissance de la population en matière de sa nutrition. Тобто ми це робили для того, щоб з одного боку в нас була наукова база, на якій ми могли вже засновувати наші рекомендації, надійні рекомендації, щоб ця інформація була точною, ми обстежували населення. À partir de ces deux volets, on fixe deux objectifs. І виходячи з цих двох напрямків, ми визнали дві цілі. Faire connaître les recommandations alimentaires et particulièrement cibler les enfants qui auront à partir de ce moment-là des bonnes habitudes alimentaires. Тобто ми розповсюджували інформацію про рекомендації здорового харчування, і це відносилося в першу чергу до дітей і до формування у них здорових звичок в харчуванні. Et aider leur mise en pratique en fonction des habitudes, en fonction des goûts et en fonction des contraintes de vie. On ne va pas avoir la même chose
qu'on habite à Paris ou qu'on habite dans un village, on ne va pas avoir la même chose en fonction de sa classe sociale également. Donc essayer d'aplanir tout ça et de pouvoir toucher le maximum de population. Ми намагалися охопити якомога більшу кількість населення, і з одного боку ми розробляли ці рекомендації для всіх, а з іншого ми розуміли, що якщо люди чи діти знаходяться у Парижі, а інші у якійсь сільській місцевості, то тут не можуть бути однакові підходи, однакові вибіри, і вони не мають доступ до однакових продуктів харчування іноді. І тому ми базувалися на їх звичках, на тому, щоб правильні звички можна було виробляти у цих дітей, і також брали до уваги їх можливості і їх смаки. À partir de ce moment-là, des guides ont été élaborés pour les professionnels de la santé, des guides extrêmement précis. З одного боку, ми розробили дуже точні рекомендації, такі гід, які використовували медичні робітники. Et des grandes campagnes de communication étaient lancées, une environ tous les 6 mois, sur un thème précis. І потім кожні 6 місяців ми починали якусь велику кампанію, вибираючи конкретну тему. Via la radio, la télévision et tous les supports publicitaires traditionnels. Ми використовували всі засоби масової інформації, традиційні, такі як радіо, телебачення. Тобто також там, де ті ж самі засоби, які використовуються рекламодавцями. La première était une recommandation de manger au moins 5 fruits et légumes par jour, avec un spot assez moderne pour inciter les gens à manger au moins 5 fruits et légumes par jour. Ми рекомендували, щоб кожного дня вживалося якомога більше овочей та фруктів. Manger des produits laitiers 3 fois par jour. Щоб 3 рази на день вживалися молочні продукти. Limiter la consommation des matières grasses ajoutées et notamment dans les produits industriels. Donc un gros travail a été également fait avec les groupes industriels français. Ми багато попрацювали із виробниками продуктів харчування у Франції і також рекомендували, щоб люди вживали, не скоротили вживання жирних продуктів харчування. Boire de l'eau à volonté. Пити воду стільки, скільки хотілося б. Et faire au moins l'équivalent de 30 minutes de marche rapide par jour. І 30 хвилин швидкої ходьби треба також проходити кожного дня. Alors, on ne se rend pas forcément compte de l'impact, mais quand vous avez à la radio, à la télévision, sur Internet, énormément de messages qui vont dans ce sens-là, en tout cas pour les gens de ma génération, pour tout le monde, c'est désormais acquis qu'il faut au minimum manger 5 fruits et légumes par jour. Et c'est quelque chose qui nous a été réellement mitraillé, en fait. І можна подумати, що воно не дуже таке ефективне, але якщо кожного дня всі засоби масової інформації звідусіля ви бачите і чуєте, що треба їсти фрукти та овочі щоденно, і треба, щоб їх було не менше 5, наприклад, то потім воно вже починає спрацьовувати на підсвідомому рівні. Les enfants ont eu Alors, je rappelle simplement un chiffre en France. On est sur une tranche d'enfants de 3 à 17 ans en France métropolitaine. On a 15% d'enfants qui sont en surpoids et 3,5% d'enfants qui sont considérés comme obèses. І в нас є цифри, є цифри по дітям від 3 до 17 років, 14,3% дітей, які важать більш, ніж повинні важити, і також розвиток, їх також тільки 3,5% мають достатній рівень розвитку. On a donc décliné toute une campagne de communication pour les enfants qui s'appelait La santé vient en mangeant. Потім ми також провели ще одну кампанію, яка називалася «Здоров'я, яке ми отримуємо від доброго харчування». Et qui était accompagnée d'une autre campagne qui s'appelait La santé vient en bougeant. І ще здоров'я, яке ми отримуємо від того, що ми рухаємося багато. En milieu scolaire, les enfants ont également été extrêmement formés puisque dans chaque cantine, durant la première année du plan, vous aviez des conseillers nutrition qui aidaient les enfants. Le problème, c'est qu'en France, on est passé souvent sur des cantines scolaires qui sont désormais des buffets. Et donc, on essaye de mettre des conseillers scolaires qui aident les enfants à choisir et
pour que les enfants ne se retrouvent pas avec 2 parts de pizza et 4 portions de frites en guise de déjeuner. І у шкільних столових також у нас була проведена дуже широка кампанія, тобто там були такі поради дітям, щоб вони знали, що треба вибирати, що добре для їх здоров'я, як це впливає на їх організм, щоб вони собі не купували там смажену картоплю і шматок піци, і не запивали це все якимось напоями шкідливими. Alors bien évidemment, le dernier volet de ce plan est également le suivi des actions et l'évaluation des actions en matière de consommation et de nutrition. І також паралельно ми працювали із спеціалістами, які також розробляли всі необхідні поради та робили свій внесок у проведення цієї кампанії по покращенню харчування. Un suivi très régulier fait par les agences sanitaires françaises sur où en est et la connaissance qu'ont les gens en matière de nutrition et le changement des habitudes alimentaires. А також організації, які відповідають за гігієну продуктів харчування, тобто санітарні служби, також приймали участь і виявляли проблеми, які існували у цій сфері. Il y a également un volet qui est assez, je crois, très important, c'est de convaincre les industriels du bien fondé de communiquer là-dessus. Також дуже важливий, я гадаю, аспект цієї програми пов'язаний з роботою з виробниками, тобто тими, хто виробляють продукти харчування. Et aujourd'hui, en France, on cherche à savoir beaucoup plus ce qu'il y a dans les aliments et on cherche à limiter ce qu'on appelle les mauvaises graisses ou le sel caché. І сьогодні у Франції така тенденція, коли люди, споживачі, вони дуже розуміються добре вже на тому, що потрібно входити у які продукти, і вони дивляться, щоб там було більше якихось поживних і корисних елементів, і менше шкідливих чи жирних. On a donc valorisé les chartes d'engagement auprès des entreprises qui communiquent désormais là-dessus. І ми попрацювали з підприємствами, щоб вони представляли всю необхідну інформацію на упаковці продуктів харчування. Il n'y a plus une publicité, que ce soit en termes de restaurants, de fast-food ou de produits alimentaires, qui désormais ne se termine pas par regarder le site mangerbouger.fr. Тобто більше не дозволяється рекламувати якісь шкідливі продукти харчування, якщо виробники продуктів харчування не співпрацюють з цією програмою і вони вже обмежені у можливостях своєї реклами. Donc quand on regarde les chiffres et notamment sur les jeunes entre 6 et 12 ans, si 36% des enfants admettaient manger au moins 4 fruits et légumes par jour en 2005, aujourd'hui, en 2011, on est à 74% des enfants qui admettent manger 5 fruits et légumes par jour. І, наприклад, ми взяли такий показник, щоб перевірити результативність нашої програми, і взяли 5 фруктів та овочей на день. І починаючи з 2005 року, у нас було тільки 36% дітей шкільного віку, які їли 5 фруктів та овочей на день, а в 2011-му вже 74% дітей споживають таку кількість фруктів та овочей. Alors le PowerPoint de présentation est disponible en ukrainien. N'hésitez pas à me solliciter si vous voulez qu'on vous l'envoie et vous verrez les exemples de campagnes et d'actions qui ont été faites autour de la nutrition. Тобто я на цьому хотіла б закінчити, але треба сказати, що ця презентація вона перекладена на українську мову, і, будь ласка, зверніться до нас, і ми зможемо вам надати її, тоді ви зможете побачити всі конкретні приклади, які я в неї включила. Alors merci pour votre attention. І дякую за увагу.